Її робота стала популярною вже за декілька годин. І ця робота облетіла інтернет-мережу. І мотанка у військовому стилі – це такий собі символічний оберіг для України. Ми зараз маємо можливість поспілкуватися з авторкою і виконавицею тих робіт, які справді зараз всім світом облетіли, і люди діляться, люди говорять про них. Отож, зустрічаєте Ірина Губанова, майстерка, художниця по металу. Ірочка, раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, наскільки добре ви виготовляєте усі ці роботи, як ретельно придивляєтесь до кожної і можете зробити такий орнамент, такий візерунок, таку роботу, яку дуже важко відрізнити від справжньої. Тобто це такий собі, знаєте, як образ. І сьогодні будемо говорити не лише про мотанку, а ще і про інші роботи, які ви з собою принесли. Тож раді, що є така можливість у нас. Я покажу зараз ось цю чудову мотанку. Вона є у нашій студії. Мабуть, ви вже бачили. Мабуть, в інтернеті всі діляться нею, тому що це така мотанка з автоматом. Так? Так. Це такий символічний оберіг. Багато бажаючих є мати таку чудову роботу в себе. І, Ірочка, розкажіть, будь ласка, ідея, мотив. Що з вас надихнуло? Надихнуло. Що нас? Ну, всі розуміємо, що надихнуло, але ваші думки. Я ще того року хотіла зробити, але не мотанку. Я хотіла теж у військовому стилі зробити. Але більш чоловічу постать я хотіла зробити. Але в мене нещодавно моя клієнтка попросила мене зробити собі прикрасу з лабрадору. Бо там використано у цій мотанці саме лабрадор, каміння. А, це каміння тут таке використано. А це ви маєте на увазі голову, так? Так, угу. Саме голова з лабрадору. От. І я дуже довго міркувала, що ж зробити з того лабрадору. Потім я перейшла на сторінку до своєї клієнтки, і на сторінці я побачила світлину з мотанки, ну, з ганчір'я. Ну, мотанка, як вона була, так? Так, як вона була, так. І вона написала, що вона цю мотанку завжди з собою бере. Ну, і тут все. Стало ясно, що треба таку робити. Так, і я довго тримала у таємниці, що то буде, бо ми з нею міркували. І, ну, взагалі-то вона не чекала, що буде саме таке. І от. Ір, ви коли виставили її в інтернет, то люди з усього світу просто звернули увагу, накинулись на неї і почали дивитися. І, мабуть, багато хто хоче таку саму собі. Так. Чи можна тепер так повторювати, бо це ж вже є потік. Потік пішов. Так, ну, всі хочуть. Ось є отака, але я нещодавно зробила з міді. Ну, тут же каміння соколине око. Так, ми зараз ближче покажемо вам, щоб ви побачили. Це мідь. Подивіться, яка чудова мотанка. Я ще такого ніколи не бачила. Іра, у вас з'являються ідеї завжди неймовірні. І такого бачення, як у вас, немає ні в кого. Я ніде такого не бачила. І тут зараз можна справді сказати, що унікальні у нас майстри в Україні і в нашому місті. Вони виконують такі роботи, про які зараз весь світ говорить. Справді, ось така. Тут посерединці ми бачимо темне каміння. Так. Що, як називається каміння? Соколине око. Соколине око. Ну, це взагалі соколине око каміння. І з міді зроблена основа. І зверху там ми бачимо, що теж якісь маленькі краплинки, такі як віночок. Там, якщо її розглядати, я не знаю, чи вам видно, шановні глядачі, але, ну, коли її розглядати, цю роботу, тут кожна рисочка навіть пропрацьована. Тут треба дивитися її дуже зблизька і отак от ретельно. Тобто так камера, мабуть, не передасть оцю всю красу, яка є. Але все одно сподіваюся, що вам видно основу. Віночок теж дуже гарний. І в цієї ляльки, і в мотанки, і в туї. Ну, взагалі-то кумедно, що в неї соколине око, адже у самої мотанки нема очей.
через те, що в давнину вважалося, що через око може зайти якась потойбічна сила чи якийсь... Ну, щось негатив якийсь може так, бути. І так, і тому замість ока в неї хрест робили. І також хрест – це символ сонця. Отож... І захист був обов'язково. Да. Ми знаємо, що у мотанки ні очей, ні носа, ні вух, ні рота немає. Обличчя таке символічне, так, і воно обов'язково зроблено саме в таким чином. Так, ось така мотанка. А в нас зараз тепер така, Іра, з вашою допомогою, тепер ми бачимо, що мотанка може бути і воєвничою. Іншою, і войовничою. Так, це під час. Але ж ви казали, що раніше ви хотіли щось зробити в такій тематиці. Минулого року, так? Так. Чому все ж ця тематика з'явилася? Кажуть, багато митців, от зараз мені хто приходить до студії, розповідають свої історії, і багато хто те, що зараз видав, запланував раніше. От якісь були передчуття, що, ну, справді, в Україні вже багато років точиться конфлікт, війна і все решта, і, звичайно, ми вже розуміємо, що і як. І митці – це тонкі такі натури, які відчувають усе набагато глибше, ніж решта людей. І це, мабуть, вам також передалося. Ну, мабуть, десь передалося. З приводу інших робіт ваших, от давайте перейдемо до таких, от, які, на ваш погляд, зараз теж знакові є на сьогодні. Знакові? Ну, яблуко – це тому, що… Жовте символ. Символ. Так. Я зараз ближче візьму його до себе і покажу вам, як виглядає це яблуко. Чудове, жовто-блакитне. Основа справжнього яблука чи як? Так. Основа справжнє яблуко, покрите чим? Металом якимось? Там мідь, родій білий, позолота, чорний родій. Ви завжди працюєте лише з якісними металами. Так? А як можна інакше? Ну, щоб, ну, справді, це ж складна робота, вона небезпечна, і для здоров'я вона, ну, кажуть, взагалі такий от сплав металів, і особливо, якщо їх нагрівати, щось із ними робити, це не дуже добре. Ну, метали – це по-перше, так, а в першу чергу зір. Я вже відчуваю на собі, що я сиджу годинами, і зір в мене більш псується, але від металів я ще поки що не відчула. Угу. Можливо, вони вас так надихають, вам так подобається ця робота, що навпаки, у вас покращується ваш психологічний емоційний стан після того, як ви побачите вже готову роботу. Яблучко чудове, яблучко з хвостиком, отак розрізане, мабуть, висушене, і навіть є кісточки там посередині. Ну, справжня, класна така робота. Ір, як ви взагалі вийшли на таку техніку? Як я взагалі вийшла на таку техніку? Ну, колись я була у пошуках, чим мені зайнятися. Потім моя подружка мені надіслала світлину з листочком мідним. І я скам'яніла. Я не змогла зрозуміти, як так можливо, як така краса виходить. Потім я почала робити те ж саме з міді, сама намагалася вдома, але не так все просто, як пишуть в інтернеті. Там беремо те, беремо все, і от вам буде. Нічого не буде, треба вчитись. От, і я повчилась, і потім вже перейшла до дорогоцінних металів мідь і от вже. Інший вид покриття. А ось цей скорпіончик. Ірочка, я навіть боюся запитати, чи це справжній. Так. Справжній скорпіон. Я в руках тримаю справжнього скорпіона. Так, на секундочку. Подивіться, він покритий сплавом. Це тут позолота? Так. Позолота і срібло? Білий родій. Білий родій. Ага. Фух, ну що сказати, Ір, я завжди дивувалася вашому таланту, зараз дивуюся ще більше. І коли ми бачимо такі тонкі роботи, ми можемо зрозуміти, що перед нами справжній майстер. Дякую. Бо зробити таке – це дуже важко. Скільки у вас років пішло для того, щоб навчитися і робити все отак, як зараз? Вчусь я кожен день, насправді. От. А займаюся цим я вже
Мабуть, восьмий рік я вже. Восьмий рік. Ну, за 8 років у Ірини Губанової такий результат. А зараз подивіться, який баклажанчик. Чудовий баклажан. З якого каменю? Що це за соколине око? Соколине око. Такий баклажан. Також. Ну і тут до нього дуже гарна прикраса зверху, але ну баклажан просто неймовірний. Форма витисана сама по собі? Ну так. Я коли робила цей кулон, я не міркувала про те, що це баклажан, але всі у соціальній мережі баклажан, баклажан. Назвали його баклажан, окей, а він схожий. Хай буде баклажан. Так, він і є баклажаном. Ну, тут просто іншої вже не може бути назви. Так і є. Зараз ми глянемо, що ще тут є таке класне. Я спочатку подумала, що це може чимось схоже на булаву. Але кістка таки. Тут кістка. І що це? Теж соколине око? Це лабрадор. Лабрадор. Щось мене сьогодні все зійшлось. Лабрадор і соколине око. Так, так. Кістка теж така. Бачимо. Я знаю, Іра, що у вас все з натурального. Ви дуже любите натуральне все, що є. І основи, і каміння, і ті сплави, і метали, і все, що до вас потрапляє, то ви стараєтесь, щоб це було по максимуму. У вас такий перфекціонізм завжди був у вашій натурі. Чи чому ви так, ви стараєтесь ретельно все вимальовувати, виробляти? Нема до чого придратись. Але мені є до чого придратись, мені це заважає. Перфекціонізм заважає дуже. Ну ви такий перфекціоніст, так. Правда? Угу. Які роботи, на ваш погляд, найвдаліші, от із тих, які ви робили? Які вам найбільше подобаються? Які мені ваші? Дуже подобається равлик. Зараз покажемо. Але равлика. Равлик там же ж не справжній, то я вже сама ліпила модель. Ось так, де равлик. Равлик, зараз ми його. Ага, дуже гарний равлик. А, він такий навіть стімпанк. Стімпанк, так, трошки стиль поєднаний. Угу. Дуже гарний, дуже. Тут, коли на нього дивитися, на цього равлика, можна помітити, що є і основа, отака от як у равлика, і ми бачимо механізм. Ось тут, ось бачите, який механізм тут? Це з чого? З годиночка якогось? Ну, так. І зверху ми бачимо таку, як наче застібку, чи що це таке було, не знаю. Ну, угу. Тут. Так. Но, там же нічого, це ліпвене. Так, тобто, я зрозуміла. Там... Воно все поєднане. Поєднане в щось, зроблене спочатку основою, а потім ви вже додали сплав металів для того, щоб такий був вигляд. Так, так? Но спочатку я саму модель ліплю вручну. Існує спеціальна суміш, ну, скажімо, як пластилін, може. То й сидиш собі, ліпиш. Сидиш собі, ліпиш. Ну, це так сказано. Дуже просто, але насправді це не так зовсім. І ще одна варіація яблучка. Теж дуже гарне яблуко. Ми бачимо в такому поєднанні срібла з золотом. Надзвичайно гарне яблучко. Бачимо всі в розрізі. Таке воно навіть трошки спокусливе. Ну, дуже гарне. Чи носите ви свої вироби, Іра? На вас що то таке? Це череп. Так, а у вас череп з собою? Кріт. Ага, так. Ну, знаєте, от особливість ваша в тому, що ви ну, настільки індивідуальна, настільки ви така от дівчина, немає таких, це треба було в собі виростити і, мабуть, ще набувати ті знання постійно, щоб саме з такою стати. Як ви вважаєте, чи ви вже себе витисали повністю? Ні, звичайно. Що ще треба для того, щоб був той ефект, який вам сподобається? Ну, треба ще підточити одну техніку, а може і не одну. Як називається ця техніка, от якій ви працюєте? Це гальванопластика. Угу, так, а ось тут ми бачимо... Морена. Це... Морена, так. Це підводне жахіття, рибка. Угу. Дуже гарно вона зроблена. Основа – це корал чи не корал? Ні, то агат. Це агат такий. А, він бачимо, що він в розрізі, але ви його так трошки підтисали, і він виглядає дуже то природним. То справжня друза. Я коли отримала цей камінчик, я зразу побачила в ньому мордочку мурени. Так, мордочка є. Тобто ви якось з основи, з ідеї робите готовий виріб вже пізніше. Спочатку це ідея, а потім ви її обробляєте. Чи як? Ну, саме це каміння в мене лежало десь, не знаю, роки з три. Потім я взяла і
зрозуміла, що то буде. Що то буде, так. Ми ще не все побачили, час так швидко в нас завершується, а хочеться ще показати інші вироби, які у вас є. Ну, вони просто неймовірні. Це така, так, ми бачимо, що це бабка, так? Бабка. Ага, вона літає. І ось, подивіться, як вона виглядає, дуже гарно, такі крильця. Як ви досягаєте легкості? Дуже легкі крильця виходять, і вони як справжні. Наразі в цій бабці не справжня дзига. Ну, як я досягаю? Якось досягаю. Багато, мабуть, треба пропрацювати, так, виліпити і побачити, що ось цей виріб, оця частинка вже досягла того бажаного результату, і потім переходити до іншого. Чи як? Ну, так? Якось так. Угу. А чи часто ви переробляєте те, що вам не подобається? Так. Часто. Ну, це заважає, але я поки не побачу те, що я врешті бачу у моїй уяві, то... Угу. Ірочка, подайте ще, будь ласка, ось ті два вироби, які у вас є, і трошки про них розкажіть. Що це таке? Ну, я в цій роботі вбачаю місяць. Якщо ви, я не знаю, чи ви бачите в ньому місяць, це каміння агат. Угу. Отак його треба поставити, і в нього там і нос, і якщо дивитись в профіль, і око є. Так. Ось так треба повертати його, і тоді ми побачимо, що цей місяць гарний дуже. І остання робота, яку ви принесли сьогодні, це із тих останніх робіт. Ірочка, я знаю, що у вас їх безліч, але ті, які є, це теж схоже на баклажан, не знаю, кому що, мабуть. Дуже гарна, тонка робота, ось вона просто мрія, мабуть, для багатьох жінок, тому що вона така витончена, є така основа, і тут більше нічого не треба додавати. Я не знаю, скільки ви часу працювали над нею, чи переробляли, але все тут ідеально. Цю не переробляли. Ні, це зріз агату. Тобто росте каміння агат, його слайсами ріжуть потім. Ну, відполірували, і от з'явився такий кулон. Дуже гарно. Ір, ось ми сьогодні мали таку можливість показати ці чудові роботи, особливо оті, які патріотичні, які зараз облетіли весь інтернет, і люди з усього світу захоплюються вами, вашими роботами. Тож бажаємо, щоб ці роботи принесли успіх, як вам вони зараз принесли, так само принесли успіх нашій країні, щоб мали захист. І, звичайно ж, ми розуміємо, що українці просто неймовірні, талановиті, і кожен в чомусь особливо. Тому хочеться нам всім об'єднуватись і йти вперед до тієї мрії, яка всіх у нас зараз одна. Так. Ірочка, дякуємо. Мотанку у кожну родину. Так, дякуємо, що прийшли, і бажаємо, звичайно ж, успіхів і мирного неба над головою, а ми зустрінемось за декілька хвилин.